В мене цивільна професія пожежний рятувальник. Танк, ціль, танк! Є! Є! У моє керівництво в мені побачило трошки, чи як сказати, пожарника навпаки. Краща робота в світі? Так, я люблю дивитися, як воно, вони горять. Не можу намилуватися цим видом. Тиша, дивись, як красиво горить. Його псевдопожежник. Він знаменитість 10-ї штурмової бригади Едельвейс. Він птурист, так називають військових, які полюють на бронетехніку противника. Пожежник працює із українською установкою «Стугна-П». Це пульт дистанційного управління, на ньому екран, так як звичайно телевізори, і пульт керування саме. Во, бачу. Є танк, бач. Розрахунок пожежника прославився своєю ефективною роботою. Лише за кілька тижнів оборони населених пунктів біля Бахмута він вразив щонайменше 12 одиниць техніки – танки, БМП із десантом, БТРи. З десантом, по-моєму. Є! БМП знищу! Карта лягала добре, і по 3-5 в день у нас вийшло. Метили б. БМП. Танчик. Півтанчик. У розрахунку протитанкового ракетного комплексу пожежник не сам. Працював продавцем-консультантом в відділі продажу алкоголю. Робота, в принципі, що там, навіть дечому схожа, але в армії можна стріляти по недовольних клієнтах. Постріл! Ким ви були до війни? Будівельником. Плитка, сантехніка. Давай, б***ь! Я та людина, яка бере ракету, біжить до Стугни, одну викидає, другу ставе. Опа! Перезаряджай слідуючого! Нормально, брат. Не танчик! Нема танчика! Одна ракета важить близько 40 кілограмів. І іноді, кажуть військові, роботи бувало так багато, що ракети носили всі. Відчуття, не знаю, виконаної роботи. У мене немає якоїсь ейфорії. Давай, садися. Давай, танч. Є знищений! Ейфорія якась, навірно, що ти все таке, ну, правильно роботу робиш. Плюс прийняв, плюс спостерігайте, молодці, кращі. Пожарник кращий. Ха, це ти ясний кращий. Світа білого не бачу. Просто бачив цілі і треба знищити. Одного разу розрахунок пожежника міг не повернутися із завдання. Потрапили в оточення. І виходить, що ми про це трошки пізно взнали. Що ворог вже в селі і... О, це може бути розколочні від БМП. Розколочні від БМП. Ну, я ще не думав, що все пропало, але думав, що в такій я ще не був. Тоді, полишивши все зайве, група декілька днів виходила із небезпечної зони. Я Ворону співали по дорозі. А не співайте її. На могилі моїй посадіть молодої Ворону. Цей випадок змусив бійці розрахунку подивитися на життя з іншого боку. Трохи деякі зміни відбулись. Якось, можливо, більше полюбив життя. Але то не точно. Ще один дзвіночок був трохи згодом. Пожежник отримав поранення. Коли я побачив, що в мене живот розпортий, з мене 4 трубки торчить, я був трошки думав, що вони в мене забрали. Думав, це ще випадки. Перша думка була, це ще ж гірше того випадка, коли я до стоматолога, що він мені не той зуб вирвав. Кілька тижнів у лікарні. Пожежник міг вже і не повертатися на фронт, але каже, тут же друзі. Та й війна не закінчилася. Щоправда, після поранення, говорить, життя змінилося. На його рукаві з'явився патч із написом «Мого Янгола звуть Настя». Я їй пропозицію зробив 27 червня цього року. Якщо мені поміж цієї війни ще й так змогло пофартити з такою дівчиною, то вона має мені обов'язково стати дружиною. Так. У-ху! О, Боже! Я не можу! Чесно, я хвилювався. Хвилювався, так? Да. Ні, ну я перший раз пропозицію робив, звісно, буду хвилюватися. І останній. Останній, так? Да. Думаєш, це... Однозначно. Пожежник жартує, тепер азарт на бойових завданнях доводиться стримувати, адже є заради кого жити. В тилу на нього чекають. Весілля запланували на осінь. Борис Ічалко, Сергій Дикун для Радіо Свобода.